10 тисяч пасажирів – стільки людей користуються дніпровським метро щодня. Окрім транспорту, воно ще й слугує укриттям. Місцева жителька Яна згадує, як у перші дні Великої війни ховалися під час тривоги. Тривога, схопили речі та побігли. Можна було у вагоні поспати, тобто там тепліше, бо тут холодно. Ну а так, хто як мог каремати, хто на чому, на лавках. Так було з перші дні. Минулого року дніпровське метро зупиняло роботу лише двічі, розповідають працівники підземки. Під час одного з блекаутів у нас зупинився потяг в тунелі, і ми діяли згідно нашої інструкції. Іде оповіщення пасажирів, які знаходяться в вагоні, для того, щоб пасажири зрозуміли, що у нас відбулося знеструмлення лінії метрополітену, щоб не було ніякої паніки, освітлення в вагонах в салоні є. Аби цієї зими метро працювало без перебігу, фахівці регулярно перевіряють рухомий склад. Під час огляду та ремонту вагону проводять огляд механічного, пневматичного та електричного обладнання вагонів. Аби виправити всі несправності, навіть пірнають під потяг. Мотор-компресор, який забезпечує вагон стисненим повітрям. Резервуари для стисненого повітря. Пристрої пневматики для пневматичного гальмування вагонів. А щоб світло не зникало у самому метро, на кожній станції працюють акумуляторні батареї, які автоматично переходять на аварійне освітлення, живлення аварійного освітлення, що дає змогу як для пасажирів, які використовують метрополітен, як для перевезення ми використовуємо, так і населення, яке буде перебувати в даний час в метрополітені. Такі батареї працюватимуть понад 2 години, кажуть фахівці. За цей час метро встигне перейти на генератори. Та це план Б на випадок повного знеструмлення підземки. А якщо повернемося до планових відключень світла, метрополітену вони не стосуватимуться. Потяги їздитимуть за звичним графіком без перебоїв. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».